Параграф 5. Значення опорно-рухової системи, її будова та функції. Яке значення опорно-рухової системи людини. Опорно-рухова система людини складається з пасивної та активної частин. І пасивна частина це внутрішній скелет, як і у всіх хребетних тварин, активна скелетна мускулатура. Вони функціонують як єдине ціле. Уже в назві опорно-рухової системи визначено дві її основні функції: створення опори для різних органів і систем органів та забезпечення рухів усього тіла та окремих його частин. Система сполучених між собою кісток і м'язів підтримує тіло людини у вертикальному положенні. Крім того, окремі частини скелета забезпечують певне положення внутрішніх органів. М'язи завдяки своїм скороченням і розслабленням забезпечують рухи різних частин скелета, кінцівок, нижньої щелепи, ребер та інше. Кістки при цьому виконують роль важелів, які приводять у рух, прикріплені до них м'язів. Відповідно, рухаються різні частини нашого тіла, воно пересувається у просторі, ходіння, біг, плавання. опорно рухова система визначає форму і розміри нашого тіла. Ще одна функція опорно-рухової системи захисна. Скелет у цілому та окремі його частини захищають внутрішні органи від механічних ушкоджень. Наприклад, кістки череба захищають головний мозок, дуги хребців спини мозок, кістки грудної клітки, легені та серце. М'язи черевного преса захищають органи черевної порожнини: шлунок, кишківник, печінку тощо, від струсів, ударів тощо. Важлива роль кісток скелета у процесах кровотворення. Червоний кістковий мозок, м'яка тканина, розміщена в порожнині кісток, бере участь в утворенні клітин крові. Опорно-рухова система бере участь в обміні речовин. У кістках відкладаються неорганічні солі, переважно карбонати та ортофосфати кальцію та деякі інші мікроелементи. Вони можуть ввільнятись істоком крові, потрапляти до тих органів, де в них є потреба. У скелетних м'язах відбувається обмін вуглеводів. Так у м'язах відкладається глікоген. За потреби він розщеплюється до глюкози, яка є основним джерелом енергії в організмі. З кров'ю глюкоза транспортується до різних тканин та органів, де розщеплюється з виділенням енергії. Таким чином, у м'язах хімічна енергія, накопичена у глюкозі, перетворюється на інші форми механічну – Скорочення м'язів та теплову, тепло, що звільняється, слугує для підтримання сталої температури тіла, з яких тканин складаються органи опорно-рухової системи людини. Скелет це сукупність з'єднаних між собою кісток і хрящів. Отже, основу скелета людини складають кісткова та хрящова тканини. Якщо подивитись на поперечний зріст кістки через лупу, то можна побачити структурні елементи скелетної тканини, які здебільшого мають вигляд пластинок і перекладин. Більшість кісток скелета людини за винятком покривних кісток черепа має у своєму складі тонкі кісткові пластинки, які складаються з невеликої кількості клітин. Остеоцитів які ніби вмуровані щільні міжклітинні речовині. Залежно від будови, виділяють кістки компактні та губчасті. Основу компактних кісток становить кісткова речовина з невеликими порожнинами. У такій компактній кістковій речовині пластинки розташовані щільно, у певному порядку утворюючи структурні одиниці. Остеони. Їхній діаметр становить 0,3-0,4 міліметра. Кожен остеон побудований зі вставлених однаводну пластинок циліндричної форми, яких налічують від 5 до 20. У центрі кожного остеона є канал, де проходять кровоносні судини. Між сусідніми остеонами розташовуються вставні пластинки. В основі губчастих кісток перехрещені кісткові пластинки і перекладини розміщені нещільно і менш упорядковано. Тому губчаста речовина, на відміну від компактної, має комірчасту будову і нагадує сітку. В утворених комірках є порожнини, заповнені червоним кістковим мозком. Пригадаємо, у червоному кістковому мозку утворюються клітини крові. Зовні губчасті кістки вкриті компактною речовиною. Компактна речовина вирізняється твердістю і утворює зовнішній шар кістки. Губчаста речовина складається з пластинок, що переплітаються в різних напрямках, утворюючи систему порожнин та отворів. Поєднання в кістках компактної та губчастої речовини надає їм великої міцності під час стискання і розтягання. Хрящова тканина складається з клітин та органічної міжклітинної речовини, яка визначає її міцність і пружність. Вона не містить кровоносних судин. Клітини хрящової тканини хондроцити кулястої чи овальної форми, часто з відростками здатні до поділу. Хрящі оточені оболонкою, охрястям, клітини, якою виділяють білок колаген. Колагенові волоконці отворюють зовнішній шар охрястя, де проходять кровоносні судини і нерви. За рахунок охрястя, можлива регенерація хрящової тканини. Вивчимо будову кісткової хрящової та м'язової тканин під час виконання лабораторного дослідження. Який хімічний склад кісток? Кістки складаються з неорганічних та органічних речовин. Органічні речовини, передусім білки, колаген надають кісткам гнучкості та пружності. Переконатись у цьому можна, провівши нескладний дослід. Якщо на 20-24 години покласти кістку, в 10% розчин хлоридної кислоти, то її неорганічні речовини поступово розчиняться, залишаться лише органічні сполоки. Оброблена в такий спосіб кістка стає такою гнучкою, що її можна зав'язати у вузол. Неорганічні сполуки переважно кальцію, надають їй твердості. Так, якщо тривалий час нагрівати кістку на вогні, органічні речовини згоряють, а вода випаровується. Навіть за незначних струсів така кістка розсипається на дрібні частки. З віком співвідношення органічних і неорганічних речовин у кістках змінюється. У дітей у складі кісток переважають органічні речовини. Їхні кістки гнучкі і пружні, але за надмірних навантажень або недотримання гігієнічних вимог, наприклад, у разі неправильної постави тіла під час сидіння за партою вони можуть викривитись. Проте у дітей переломи кісток трапляються рідше ніж у літніх людей. З віком уміст неорганічних речовин у кістках зростає, тому кістки дорослих людей стають міцнішими, але більш крихкими, частіше ламаються, а зламані кістки гірше зростаються. Цікаво знати: кістки людини здатні витримувати навантаження на одиницю поверхні. У 2,5 рази більші, ніж граніт, і майже у 30 разів більші, ніж цегла. Так, стегнова кістка людини у вертикальному положенні може витримати навантаження півтори тони. За своєю твердістю та пружністю, кістки не поступаються бетону.